Добрый вечер, дамы и господа. Сегодня суббота, в Киеве 21.00. В прямом эфире программа «Украина» с Тиграном Мартиросяном. Мой гость – народный депутат 5, 6, 7 и 8 созывов, лидер радикальной партии Олег Ляшко. Поговорим сегодня о том, почему написал заявление об отставке Арсен Аваков, о результатах встречи Владимира Зеленского с Ангелой Меркель. Также обсудим причины предстоящего повышения тарифов на коммунальные услуги в Украине и многое другое. Добро пожаловать, Олег Валерьевич. Витаю вас. И многое другое действительно обсудим, потому что крайняя неделя, заключительная неделя в политическом сезоне текущем выдалась очень насыщенной на события резонансные, на события определяющие и без преувеличения судьбоносные. Но прежде чем мы начнем, напомню нашим зрителям, уважаемые дамы и господа, традиционно по номеру телефона, который вы сейчас увидите на экране и будете видеть перманентно в ходе эфира, ваши вопросы, комментарии жду с нетерпением. Присылайте, пожалуйста, в мессенджерах Viber, WhatsApp, Telegram. Вот номер на экране. 050-324-24-24. Я то, о чем вам интересно будет спросить, среди прочего, у Олега Ляшко, передам ему в виде вопросов от телезрителей. Олег Валерьевич, наверняка наиболее определяющим событием и наиболее обсуждаемым этой политической недели стало решение Арсена Авакова уйти в отставку, покинуть пост министра внутренних дел. Я видел, что вы реагировали и комментировали, в том числе и в масс-медиа это событие, и в социальных сетях у себя. Как вы отнеслись к тому, что уходит с поста Арсен Борисович? Что вы думаете об этом? Я вважаю, що він єдиний, хто там був адекватний в цій владі. І сьогодні цього запобіжника немає, яка стримує його владу від безпреділу. Це перше. Друге. Аваков – персональний ворог Путіна. У нинішній владі ворогів Путіна немає. Там навпаки бажаючих лизнути Путіна з усіх боків. А Аваков, Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Аваков, ще там кілька людей – це особисті вороги Путіна. Тому я думаю, що відставка Авакова, можливо, пов'язана із намаганням налагодити діалог з Росією. Пам'ятаєте план з 13 пунктів – подача води в Крим, відставка Авакова і інші тут? От цей план, який влада спростовувала, що він є, потихеньку він збувається, мені здається. Можливо, наступне питання – це буде відновлення постачання води в Крим. Третє, я думаю, причини відставки. Нас попереду чекають бурхливі події. Аваков людина був, я впевнений, залишиться дуже самостійною і своєю точкою зору. І він би не виконував незаконні команди. Тепер я не виключаю різні варіанти, в тому числі і виконання незаконних команд, коли правоохоронних органів будуть залучати до боротьби з опозицією, з людьми, тому що соціально-економічна ситуація, ви бачите, яка, вона зовсім не покращується, вона буде ще погіршуватися, і все це буде вихльопуватися на вулиці наших міст. І тоді роль поліції, правоохоронителів буде... Поліція треба, владі треба поліція, якою вручну можна керувати. Аваков би не дав цього зробити, і все. Тому його і прибрали. Существенним моментом було, от ви говорите, його прибрали, да? Міністр вирішив сам уйти з должності, або його попросили? З такої должності самі не уходять. Ну, от Антон Геращенко, заместитель Арсена Борисовича Авакова, заявив в ефірі нашого телеканалу, що президент попросив написати заявлення. Как вы думаете, вот с точки зрения из позиции президента, вот, чем была обусловлена эта просьба или рекомендация написать заявление об отставке? Что послужило причиной? Я думаю, что президент хочет бачити на цій посаді людину, якою він зможе керувати беззастережно. Аваков – це не та людина, якою можна керувати беззастережно. Крім того, є Конституція України. Стаття 106 «Повноваження президента». Там чітко передбачені повноваження. Серед повноважень, передбачених Конституцією, немає права президента подавати кандидатуру на міністра внутрішніх справ. Це справа, відповідно до Конституції, коаліції і уряду.
Тобто ми в чергове бачимо порушення Конституції України. Ну, де юре це оформлялось як представлення прем'єр-міністра, навіть в парламенті Денис Шмигаль прийшов і предложив кандидатуру. Но за моєї, ми всі розуміємо, що... За моєю інформацією, прем'єр-міністр був один із останніх, хто дізнався взагалі про відставку міністра власного уряду. Ну, я вчора звернув увагу, гостем моєї студії вчора був Давид Рахамі, і навіть главі фракції «Слуга народу» об этом сказав. Говорю, що преемник Авакова Денис Монастырский, да, кажется, Денис Монастырский, вот он трижды поблагодарил, выступая вчера и в парламенте, и потом в МВД при назначении президента за то, что ему делегировали эту ответственность, да, и ему доверили возглавить МВД, а не премьер-министру или фракции коалиции, ему на большинство, которая фактически должна формировать кабинет министров согласно Конституции, но... Чего уж тут лукавить, Олег Валерьевич, если сам президент же сказал в одном из своих последних интервью, ну, 1+1, да, он сказал, что де юре мы парламентско-президентская республика, но де-факто президентско-парламентская. Є Конституція України. Хочемо жити в нормальній країні, влада повинна в першу чергу дотримуватися Конституції і законів України. Де юре чи де факто, це вже інші питання. Повинна дотримуватися Конституції. От ми бачили всіми бордами завішений Київ, 25 років моїй Конституції. Да, Конституції 25 років, тільки ніхто її так і не навчився виконувати. Урочистості проводять, святкують. Та ви для початку хоча б прочитайте її. Стаття 19. Всі повинні діяти відповідно до закону і Конституції. Стаття 106. Повноваження президента. Повноваження правоохоронних органів. Повноваження Ради нацбезпеки і оборони. Дотримуйтесь Конституції. Бо кажуть, коли будемо жити нормально, коли буде економіка, коли в людей буде робота, зарплата. Тоді, коли всі, в першу чергу влада, будуть дотримуватися Конституції і законів. І все. І нічого вигадувати, ніякого велосипеда не треба. Незалежність всіх вертикалей влади, як законодавчої, виконавчої, так і судебної, о чому ми з вами сьогодні окремо поговоримо в світі рішення Верховного суду, да, об увольненні Тупицького президентом Зеленським. Ну, об этом позже. Про Арсена Авакова ще хочу у вас спросити. Опитні наблюдатели в Украине отмечают тот факт и, ну, скажем так, предостерегают нас от опасности того, что система сдерживания и противовесов нарушается, то есть и балансов, да, потому что теперь, ну, всеобъемлющая власть, да, и вся полнота власти уже и без последнего оплота, да, которым считали МВД при Авакове, будет у команды Владимира Александровича Зеленского все силовые ведомства, в том числе, да, и СБУ, и ГПУ, и МВД, и другие. Это чем-то грозит? Или, в принципе, ну, по факту украинское общество к этому готово, потому что Зеленскому доверили 3/4 украинцев управлять страной, и, в принципе, это нормально, что так и должно быть, что вся полнота ответственности на нем? Будь-яка влада прагне узурпувати вплив и сидіти назавжди. Вони, коли потрапляють до влади, в них мозги плавляться, чи від жари, чи через ці коридори просякнуті специфічним повітрям. Але немає, цар Соломон казав, і це пройде. Немає вічної влади. Всі прагнення узурпувати владу в Україні неможливі. Згадайте Янукович. Оці нинішні шводіри, вони йому в подмітки не годяться. Де Янукович? Де, згадайте, партію регіонів? Колос, колос. А виявився на глиняних ногах. Чому? Тому що коли народ встане, ніякий МВД, ніякий ГПУ, ніхто нічого не поможе. Бігтиму далі, ніж бачить. Тому я застерігаю їх від узурпації, тому що це проти них закінчиться погано. І від наступу на свободи слова. Тому що от ми святкуємо 30 років незалежності. Я вважаю, що найбільше, одне з найбільших досягнень нашої країни, нашого суспільства, нації – це свобода слова. Коли ми можемо з вами так спокійно говорити і навіть критикувати владу. Це неможливо ні в Білорусі, ні в Росії, ні в будь-якій у більшості країн пострадянського простору. Тому що вся ця розмова закінчується або тюрмою, або пораженням у правах, як при Сталіну. Оце в нас та цінність, яку ми маємо берегти, і нікому її ніколи не віддати. Конфлікт мог бути у Арсена Борисовича Авакова з Володимиром Олександровичем Зеленським, на ваш взгляд? Чому мог бути? Звичайно, і були. Згадайте, коли Аваков не голосував на РНБО за санкції, і не тільки він, до речі, а я знаю, багато інших не голосують. Просто вони не виносяться на публіку. Нормальні, розумні люди, адекватні, які мають освіту, які мають інтелект, які мають, дивляться трохи в завтрашній день, вони розуміють. Вся ця показуха незаконна, все це розраховано на плебс, але за це будуть реальні юридичні наслідки.
І причому швидше, ніж вони думають. Всі ті рішення, які вони візують, це будуть підставою для майбутніх вироків у кримінальних справах. Кримінальна справа за узурпацію влади, за зловживання повноваженнями, за перевищення службових повноважень. Цілий букет криміналу. Ну, Арсен Аваков не підтверджував це ніколи, собственно, лично, но об этом много було сказано, в тому числі членами СНБО, що міністр внутрішніх дел ряд останніх рішень, які предлагались Советом нацбезопасности, не підтримував или не голосував. Прийде час, рішення РНБО будуть оприлюднені, і все тайне стане явним. Ну, в судах, як мінімум, тому що ряд цих рішень, звісно, часть рішень СНБО воспринимается положительно украинским обществом, ну а вторая критикуется, подвергается критике, обжалуется в судах. И этот процесс... Дивіться, сериал «Слуга народу» мав колись космічний рейтинг, коли його дивилися. І найбільші рейтинги були, коли там розстрілювали парламент. Народу це подобається. Раз на квартал розстрілювати новий парламент. Чи суддів вішати, чи президента за одне місце. Ну, це ж не значить, що це так треба робити. Тому що до чого це тоді дійде? Держави не буде. А потім будемо питати, де держава і чому то Путін нападає, то інші нападають. Тому що себе треба цінити, берегти, свою державу берегти, поважати, дотримуватися. І робити все по закону, і все, іншого варіанту немає. Тому всі ці санкції, вони можуть кому завгодно подобатися. Безпреділ подобається до тих пір, поки він тебе не зачіпає. Завтра по безпреділу тебе викинуть, зелені хочуть проголосувати закон, щоб за комуналку, за 200 гривень комуналки викидати з квартири. Або зараз хочуть проголосувати закон, цей так званий податковий кодекс, де бухгалтера чи керівника підприємства за 5 тисяч гривень штрафу податкова, наприклад, нарахували штраф. Ви з ним не згодні, ви йдете до суду, судитесь. Ну, поки ви будете в наших судах по 20 років судитися, вам буде заборонено виїжджати за кордон. Ви не зможете ні дитину на лікування вивезти, ні на оздоровлення. Вам буде заборонено, заблоковані ваші рахунки. У вас в примусовому порядку спишуть гроші до рішення суду. А потім ви будете 10 років доказувати, що це незаконно. Через 10 років докажете, і ще 20 років будете чекати, поки вам вернуть гроші. Тобто це чистий безпреділ. Так от народу, людям подобається безпреділ, коли він не стосується його конкретно. Коли цей безпреділ зайде до кожного у вас, в кишеню залізе, в квартиру зайде, до ваших дітей зайде. Я думаю, що тоді буде зовсім інше відношення до безпреділу. Також, щоб цей безпреділ не стосувався правовий безпреділ, економічний безпреділ, політичний безпреділ, щоб він не стосувався нікого, вихід один. Жити всім по закону, по правилах, які встановлені суспільством. Мы о правилах сейчас поговорим еще отдельно. Закрывая вопрос отставки Арсена Борисовича Авакова, у вас хочу спросить, как у политика опытного, я сказал вначале, да, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й созыв Верховной Рады были представлены в высшем законодательном органе, в парламенте. Как вы видите будущее политическое Арсена Авакова в Украине? В какой роли он... Я не думаю, что он, что называется, выйдет из игры. Да, в этом большие сомнения есть. Вот какое будет продолжение? Я абсолютно впевнений, що він знайде своє місце. Всі, хто списують Авакова із рахунків, я думаю, що він на їхню політичну могилу квіти передасть. А з командою діючої влади? Це вже ви в нього спитайте. Він такий досвідчений і хитрий, що він сам рішатиме, з якою командою йому бути. Я не виключаю, що він свою команду буде формувати. Ну, то есть уже как оппозиционную, да, к действующей власти? Да, я ему сказал, я ее бачив після відставки, кажу, Арсен, может, комендантом Майдану опять скоро будешь. Вы виделись после отставки? Да, я вчера ее бачив. А в каком настроении, Арсен? Нормально. Что он не появлялся на публике после решения уйти и после того, как написал заявление? Настрой у него нормальный, тримается бодро, все нормально. Вы о планах спросили на ближайшее будущее? Да, он сказал просто публично, відпочити. Відпочиватиме, да? Хорошо, ну будем смотреть, потому что Давид Арахамия, вот опять же, в ходе нашего вчерашнего общения сказал, что будут предлагать должность Арсену Авакову. Я не думаю, что он купится на эти подачки. Что такое вице-премьер? Это сапожник без сапог. Вот и я так сказал. Мы колись были, они занадто погано думают про тех, кому пропонуют эти подачки. Дивіться, мене часто питають, чи пішли ви у владу, якби вам Зеленський запропонував якусь посаду.
Ні, ні і ще раз ні. Тому що мені не треба ніякі подачки. Я візьму свою владу, свою посаду виключно на виборах від українських громадян. То, що вони мені дадуть, на що я заслужив, на президентське крісло, на прем'єрське, на депутатське, чи двірником працювати. От куди люди скажуть, туди піду, тим і працюватиму. А подачок, віце-прем'єр, прем'єр, да хто завгодно. Що таке прем'єр-міністр, ви назвали, да? Ми з вами іронізували щодо прем'єр-міністра Шмигаля. Чому ми іронізуємо? Ну, тому що, ну, як може бути прем'єр-міністр без підтримки в парламенті? Як може прем'єр-міністр 2 роки працювати уряд без програми дії уряду, що передбачено Конституцією? Тут, да. Як може прем'єр-міністр останнім диспреси дізнаватися, що його міністр подав у відставку? Звісно, це не вдохновляє в роботі, коли ти як прем'єр узнаєш. Ну, це бутафорія, не прем'єр-міністр. Ця людина хоч би сама себе поважала, коли погоджувалась бути бутафорією. От мені б запропонували посаду прем'єр-міністра сьогодні. Я б відмовився, тому що ти ноль без палочки, і твоє майбутнє залежить виключно від ляльководів, які мають більшість у парламенті. На що воно мені треба? Ну, з другої сторони, у нас, опять же, український народ делегував одної політичної силі і одному чоловіку фактично власть. Український, да? Народ зробив Зеленському. І... Український народ, на жаль, мій любий, найкращий. Український народ зробив дуже велику помилку. Я чекаю того часу, коли вони прозріються і зрозуміють. Я абсолютно впевнений, що цей час дуже швидко прийде. Кожен, коли загляне в свої платіжки, у свої рахунки, у цінники в магазинах, я думаю, що достатньо для того, щоб зрозуміти, яка величезна помилка була зроблена. Ну, ті волнення і народне негодування, і протести, да, которых ви сказали в начале нашої з вами дискусії, многие связують їх з тим, що якраз вот соціально-економічне положення дел в стране буде ухудшатися. В частності, планується і прогнозується повищення тарифів і повищення стоїмості услуг жилищно-комунального хозяйства. Вот що ви об этом думаєте? Можна ли как-то это упредить для того, щоб не допустити каких-то безпорядков уличных, вот, народного протеста? Потому что мы понимаем, чем это может закончиться, учитывая историю независимой Украины. Попередити це можна виключно одним. Це радикальна зміна економічної політики. Нічого іншого неможливо зробити. Тому що коли немає грошей, або коли ці гроші друкують, подивіться, Нацбанк недавно оприлюднив, на десятки мільярдів гривень пустих додаткових грошей. Ну, тому інфляція в іюні 10%. Так, да, в Китаї за квартал 12% рост ВВП, а у нас мінус 2% за рік. Ну як це таке можливо? Америка росте, Китай росте, Європа росте, всі ростуть. А Україна в тих же умовах, при сприятливій зовнішній кон'юнктурі, при цінах на сировину, які ростуть, великі ціни, а в Україні падає. Чому падає? Тому що неправильна економічна політика, тому що сировинна колонія. Торгуємо землею, сировиною, ресурсами і майбутнім. І все. На цьому багато не заробиш і далеко не поїдеш. А на все ж треба гроші. На бюджет зарплати, на субсидії. Подивіться субсидії. У 18-му році було 75 мільярдів на субсидії, зараз 35 мільярдів. У 18-му році 7 мільйонів сімей отримували субсидії, у нинішньому році 3 мільйони сімей отримують субсидії. А як таке можливо? У нас що, багатих більше стало? Ну, тарифи знизились. Да, чи тарифи знизились. І подивіться тарифи, вони в 3-4 рази більші, а зараз будуть іще більше. Тобто цей парадокс пояснюється одним, що, по-перше, поприймали такі порядки, які штучно убирають людей, які мають право на субсидію, і вони не получають цієї субсидії. І друге, на цьому просто економлять гроші. Тому що якщо реально людям платити субсидії, увесь бюджет должен іти на ці субсидії. Тому вихід один, щоб не було, щоб люди були довольні, у людей повинна бути робота, зарплата і повний холодильник. І завдання влади – це робити. А вони цього не роблять. Що вони роблять? Вони піднімають податки. Гляньте, податковий кодекс, який вони прийняли. Підвищення податків для фермерів. Чим закінчиться? Підвищенням цін на продукцію в магазинах. Введенням нових податків для будівельників.
чи збільшенням податку при продажу квартири. Коли людина інвестує, сьогодні 5% платить, а вони хочуть, щоб 20% платили. Так будівництво – це єдине, куди ще люди можуть інвестувати. Так для чого ж ви її грабите? Чим закінчаться ці податки нові? Підвищенням цін на житло. І це означає, що багато людей знову не зможуть придбати житло. А подивіться, що роблять для грального бізнесу. Голосують на спеціальному засіданні, голосують закон, не просто зниження до 10% податків. Перші три роки створюється казино, перші три роки після створення казино не платять податки. Новий сегмент економіки, потрібно дати можливості для толчка. Для... То, казино. Вони казино створюють під себе, щоб там корупційні гроші програвати. І щоб їх легалізовувати, виграші корупційні. От що вони роблять. І більше того, вони звільняють на три роки казино від сплати податків. Як таке можливо? Просто... Чому бабуся у селі, яка обробляє город, їй хочуть з 50 соток її городу ввести 20% податку? І ніхто їй канікули не дає. Ні фермеру. Ні бабусі, ні робітнику, нікому канікулів на три роки не звільняють від сплати податків, а казино звільняють. Чому, коли ми з вами купуємо хліб, молоко, цибулину, картоплину в магазині, ми повинні платити 20% ПДВ, а казино платить 10% податку? Де ж справедливість? Яку ж економіку ви будуєте? Для кого ви її будуєте? Ну, то ж казино, яка тут справедливість? Це удача. Фортуна. Ні, так будь ласка, так за удачу плати податки 50%. Я іронізую, звісно. Ті, хто працює. Вопрос дуже важливий, тому що, пам'ятаєте, запуск ігорного бізнесу і легалізацію ігорного бізнесу у нас об'ясняли і ініціювали для того, щоб увеличити якраз поступлення в бюджет. Ми обіцяли, що коли заработають казино, страна на цьому буде заробляти. А як можна збільшити доходи до бюджету, коли ви на три роки звільняєте гральний бізнес від податків? Ви вводите нові податки для реальних людей, які працюють, і ви звільняєте від податків гральний бізнес. Це взагалі злочин. Це чисті корупційні схеми. Так само, як зниження податків, згадайте, минулого року проголосували і знизили ПДВ з 20 до 14% для Вірєвського. Чому для Вірєвського? Для єдиного, для кого знизили? Такого в світі ніде немає, отакого корупції. Тому що у Вірєвського група в парламенті. Ця група в парламенті – політичні повії, які підголосовують владі. Плюс, я так розумію, що різницю в тих податках, які бюджет недоотримає, кешом занесуть на вибори партії влади. Тому їм взяли, знизили податки. Зелені енергетиці акциз новий вводять. Ви взагалі уявляєте нонсенс? Я сьогодні дивлюсь заяву Європейського банку реконструкції і розвитку. Чому не йдуть інвестиції? Тому що не виконується ні закон по зеленій енергетиці, ні меморандум, який був підписаний урядом. Більше того, акциз вводять. Що таке зелена енергетика? Це безпечна енергетика. Увесь світ іде до зеленої, до нешкідливої енергетики. Акциз вводять на шкідливі товари, на водку, на тютюн, на ще якусь хрінотінь і так далі. Як можна вводити акциз на зелену енергетику, на майбутнє фактично? Введення акцизу – це здорожчання вартості робіт. Ви, кстати, многое из того, о чем вы сейчас сказали в контексте повышения налогов и введения акцизов и сборов, касается проекта закона 56.00, который называется в парламенте монобольшинством антиолигархическим. И тех, кто критикует этот документ, называют пособниками олигархов, Олег Валерьевич. Угу. Дивіться, цей закон називають, повісили йому лейблу антиахметівський. Да. Среди прочого, я так називаю. Да, я вам скажу, що цей закон антиукраїнський. Тому що підвищення податків для фермерів, де там Ахметов? Підвищення податків для людей, які інвестують в житло, щоб потім продати і дитину свою купити їй житло, де там Ахметов? Там повищення ренти на руду. Да. А списання в примусовому порядку з будь-якого підприємства коштів без рішення суду, там де Ахметов? А введення нового ПДВ на будівництво житла там, де Ахметов. Це не антиахметівський, це антиукраїнський закон. І спеціально йому вигадали оцю клікуху антиахметівський, типу того, хто проти цього закону, той значить за Ахметова. Я проти цього закону. Тому що цей закон вбиває робочі місця українців. Тому що цей закон про нові податки приведе до збільшення цін
на продукти, на життя. Тому що цей закон робить нашу економіку і наше виробництво неконкурентним. У нас і так нерівні умови порівняно із нашими конкурентами за кордоном. Починаючи від кредитування, коли у нас неможливо взяти кредити, а там вони задарма ті кредити беруть. Податкові системи і так далі, і так далі. Так от нові податки чи збільшення старих податків веде до одного. До втрати конкурентності, до втрати не тільки зовнішнього ринку, а й внутрішнього ринку. Тому що закриватимуться підприємства, люди втрачатимуть роботу. А свято місто пусто не буває, замість нашої продукції буде продаватися імпортна продукція в Україні. І це означає, що знову нема грошей ні на війну, війська, ні на бюджетників, ні на медицину, ні на що. Так як цей закон може бути українським? Як цей закон може сприяти тому, щоб Україна була сильною? Цей закон антиукраїнський, це шкідливий закон для економіки України, а значить і для самої країни. Ясно, там в парламенті вже около 10 тисяч поправок к цьому проекту закону. Закон внесли народные депутаты. А посмотрим. Я думаю, что тогда запустят эту специальную процедуру, да, когда все поправки будут рассматриваться в сокращенном режиме. Парламент, на превеликий жаль, дуже неефективний. Я маю на увазі в тому числі і тих, хто каже, що вони в опозиції. Вони або ялові, або не здатні працювати. Дивіться, що має робити опозиція? От протягувала влада закон про продаж землі. Опозиція повинна була заблокувати роботу парламенту і не дати протягнути цей закон про продаж землі, про дерибан землі, про продаж майбутнього країни і української нації. Не сидіти, не імітувати боротьбу. 130 депутатів декларували, що вони проти продажу землі. У мене було 20 депутатів, і я колишньому президенту, він мене спав з відкритими очима. Якби в мене було 130 депутатів, ну, я пам'ятаю, виходили к Порошенко в кабінет, і ми тоді транслювали. Да. Якби в мене було 130 депутатів, ця влада б разом із президентом не знали б, куди діватися. У нас 130 депутатів декларують, що вони проти продажу землі, вони дають можливість прийняти цей закон. Або зараз виступають, розказують, ми проти підвищення податків. Заблокуйте парламент, не дайте підняти ці податки. Боріться за робочі місця людей, які за вас голосували. Фактично блокують. Да, ні, вони там прийняли таку процедуру, що вони можуть проголосувати і відхилити ці поправки. Це все імітація боротьби. А людям треба результат. Боріться за людей, які за вас голосували, які на вас надіються, які хочуть від вас результату. Захистіть їхні сім'ї, захистіть їхнє робоче місце, захистіть їхнє право на працю і на зарплату. А вони нічого не роблять, а потім кажуть, ну ми підемо до суду. До якого суду ви підете? До одного, до другого, до третього. Роками ходитимете, як людині сьогодні жити? Як виживати? Коли людина втратить роботу, зарплату і не буде чим сім'ю годувати. Тому я закликаю опозицію боротися, а не імітувати. Я маю на увазі парламентську опозицію. І я звертаюсь до лідерів опозиційних демократичних партій, до своїх колег, вчергове. Об'єднатися треба. Треба робити широке об'єднання опозиційне. Це єдина можливість зупинити узурпаторські плани по підвищенню податків, по здачі національних інтересів. І на зовнішній арені, і на внутрішній арені. Тому що я знаю плани, що парламент хоче продовжити собі на рік повноваження. Зараз вони намагатимуться протягнути так званий особливий статус для Донбасу. Вони намагаються зараз скасувати поправками закон про мову. Тобто ми багато чого знаємо цих антиукраїнських речей, які вони хочуть робити. Як це зупинить? Створення широкого опозиційного об'єднання. Гуртом легше й батька бити. Як ви представляєте об'єднання Тимошенко з Порошенко в парламенті? Дивіться, байдуже. Голоса вже нет. Загадайте, як об'єднувалися і Симоненко, і Тягнебок, і Морози, і всі на світі. Коли треба рятувати країну від прірви, да, всі повинні об'єднуватися. Не дивиться на кольори партійні. Всі об'єднуються. А потом уже разберемся, кто там. Про рынок земли вы сказали, вот я сейчас от сторонников этой реформы, потому что есть сторонники, есть противники. Так вы среди противников. Нет, я за рынок земли, но при условиях корректных. Действующие условия вызывают вопросы, Олег Валерьевич. Сторонники реформы говорят, ну смотрите, сегодня у нас число какое, вот на экране у нас внизу пишется, 17-е, да? Ну вот 17 дней работает рынок земли, никакой катастрофы не случилось. И те, кто критиковали и кричали, что все, продадут страну, почему же не продали? От що ви на це відповідаєте, на таку аргументаційну базу? Перше, я хочу звернутися до людей, не продавати землю.
Тому що коли мені пишуть повідомлення, в мене є паї, ви не можете купити. Купити у мене землю, Олег Борисович? Да, ви можете купити в мене землю, бо до ці квартиру хочу купити. У мене просте питання. Ну, ви не покупаєте у людей, Олег Борисович. Дивіться, я купляю насправді, тільки не сільськогосподарську. Ну, яку різну, там під будівництво, ще що навіть купляв. Ух ти. А що ух ти? Ну, треба купляю, треба продаю. Я кажу, от людина пише, продати пай, щоб купити квартиру. За яку ціну ти той пай продаси? Гектар максимум 1,5-2 тисячі доларів. Пай 2 гектари. Ти за пай получиш 4 тисячі доларів. Яку квартиру? Ти на вокзалі місце за 4 тисячі доларів не купиш. Тому що там така мафія не проб'ється туди. Тому це все обман, що продам пай, куплю квартиру. Це раз. Друге. Влада не землю має продавати, а поміняти закони і зробити все, щоб власники землі отримували орендну плату достойно. Щоб це була золота курка, яка несе їм платінові яйця. І тоді ніякого інтересу продавати землю не буде. Ну і ключове. Земля не повинна бути товаром сільськогосподарська. Товаром повинна бути продукція, вирощена на цій землі. Подивіться прогнози Міннапк на врожай нині щороку. Кажуть, рекордний буде 70 мільйонів тонн зернових. Подивіться врожай минулого року. 60 з гаком мільйонів тонн зернових. У мене просте питання. Де ці 60 мільйонів тонн? Де вони? Де їх пощупать? Я вам скажу, де вони. Вивезли за кордон. Зерном. Все. Вивезли за кордон. Що завозять в Україну? З України вивезли зерно, а в Україну завозять вироблене з нашого зерна. Макарони, борошно, крупи, хліб, булочки, спагетті, лапшу на вуха і так далі. Наше зерно. Лапшу у нас свої, достатньо, ми можемо експортувати. Наше зерно. Так, що на уші у нас... В збитки, Олег. Наша лапша нікому не треба. У них там своєї хватає. Подивіться, вибори в Болгарії. Наше зерно за 3 копійки вивезли, сюди дорого завозять продукцію. Де влада? Чому вона не робить, щоб не вивозили зерно? Чому це зерно не переробляється в українському селі? А якби це зерно було перероблено не в Італії, а в українському селі, в Жмеринському десь районі чи в Борзянському, у цьому селі була б робота. Була б корівник, люди б не спивалися, люди б мали роботу, вони б нікуди не тікали і процвітало б село. От і все. Ми пропонували в минулому парламенті, на жаль, нам не дали, ввести підвищені мита на вивіз зерна з України. Хочеш вивозити зерно, плати космічні мита. А оці додаткові доходи від мит, додатково ми там рахували 3 мільярди євро, на підтримку тваринництва в Україні. У нас сьогодні корів менше, ніж після Гітлера. При Гітлеру більше корів було, ніж сьогодні. Подивіться, ото в магазині молоко продають. То ж не молоко, то бодяга. Завозять з Польщі, з Білорусі, ще звідкись. Розбодяжили десь у гаражі. Та, в принципі, сільхозпродукція в супермаркетах, ти смотриш там все менше і менше українського. Так її скоро взагалі не буде. Тому що якщо продають землю і все вивозять з України. І тому єдина можливість – це зупинитися, відновлення. Ви сказали об урожаї і о том, що вирощувати. Я одразу вспомнив ще об одному событі цієї неділі. Це законопроект легалізації марихуани, Олег Валерійович, який провалився в парламенті, депутати не проголосували. Яка у вас позиція на цей счет? Ви углублялись в цей вопрос предметно, да, щоб так не поверхностно аналізувати, за или против, или там в контексті наркотики или не наркотики? Потому що я посмотрел, що часть активного общества в Украине выступает за это, объясняет, что люди есть нуждающиеся в принятии этого решения для того, чтобы соответствующие медикаменты на основе каннабиса подешевели в стране, и те, кто болеют, получили возможность их приобретать по более выгодной цене. Ну, среди прочего, один из аргументов и объяснений тому, что это решение нужно было принять. Вони можуть вигадувати будь-які причини для одного, щоб легалізувати собі наркоту. Вони недавно затримали цього слугу під наркотою у Львові. А іншу... І без легалізації поймали Юрченка. Да. Так вони тепер хочуть легалізувати, щоб колотися, ширятися, і щоб їх за це не, ну, це, Олег Валерійович, не притягували до відповідальності. А ширятися тут при чому? Або, канабісу? Я не знаю, може, ширяються, але... Дивіться, люди, які потребують спеціальних ліків, вони повинні, в який стан здоров'я, щоб знеболювальні і так далі. От їм треба дати ці знеболювальні. І для цього мають бути рішення уряду і Міністерства охорони здоров'я. Щоб цих людей, онкохворих, інших людей, забезпечити необхідними ліками. Не вигадувати причини. Насправді вони онкохворих забрали гроші. Згадайте рішення уряду у квітні місяці, коли вони забрали з онкохворих і з діабетиків на вакцинацію.
Хай вони для початку, якщо вони так дбають про онкохворих і діабетиків, хай вони вернуть їм гроші. Щоб люди не несли свої останні з хати, коли треба хіміотерапію чи операцію. А щоб всі ці програми лікування онкохворих і діабетиків фінансували за рахунок державного бюджету. А вони в людей гроші забрали, люди останні продають, щоб полікуватися. І тепер, прикриваючись, як фашисти колись стариків і дітей виставляли перед собою, коли йшли в наступ. Чи Путін так на Донбасі робив. Так тепер вони прикриваються онкохворими, щоб легалізувати собі наркоту. Дайте тим, хто потребує цілі. Ви твердо убеждені, що цьому... на цю цель прислідувалися? Да, я в цьому абсолютно впевнений. Легалізувати наркотики, да, щоб самі їх приймати? Да, я в цьому абсолютно впевнений, що вони це роблять для себе, щоб фактично торгувати в Україні наркотою. А прикриваються при цьому онкохворими. І нічого не дають цим онкохворим. Я абсолютно впевнений, що і в уряду, і в Міністерстві охорони здоров'я, і в Міністерство внутрішніх справ. У них є там спільні накази, спільні процедури. Вони абсолютно можуть це зробити для того, щоб забезпечити людей, які того потребують, ліками із вмістом наркотиків. Але це не значить, що ця наркота повинна продаватися у кожній підворотні. Подивіться, он за минулий тиждень двох слуг під наркотою зловили. Так то тільки зловили. А скільки не зловили? Тому я думаю, що вони для себе хочуть це легалізувати. Ви пробували когда-то? Ні. Ніколи не. Ні, я не хочу. По-перше, я і так оптимістично дивлюсь в майбутнє. А по-друге, а для чого ширятися? Ну, ти уколовся, покайфував. У мене є знайомі, які це пробували. Покайфував, через 3 години відійшов. І що потім, як тверезими очима дивитися на життя? Ми предостерігаємо всіх наших телезрителей тут без шуток від потреблення наркотиків. Я ніколи не пробував і нікому не раджу. Знаєте чого? Я боюся. Привикнуть. Раптом сподобається. А я хочу нормально ходити. Я просто бачу масу історій, коли люди за наркотики з хати виносять, батьків вбивають, рідних вбивають. Не дай Бог. Ні мені, ні моїм дітям, нікому. Нікому не бажаю таких історій. Тому ні в якому випадку ніхто не повинен це пробувати, і навіть для інтересу. Спасибо. Спасибо за вашу позицію в этом отношении, Олег Валерьевич. Вашу позицію хочу услышать еще по одному вопросу. Рішення Верховного суда о незаконності увольнения главы Конституционного суда Тупицкого президентом Владимиром Зеленским. Что вы об этом вы думаете? Потому что вот я вчера у Давида Арахами спросил, говорю, ну вот теперь есть решение Верховного суда, да, и, конечно, будет апелляция. Но даже если, вот я говорю, вот смоделируем ситуацию, если и апелляцией будет признано, что увольнение Тупицкого было незаконным, что будете делать? Он говорит, мы Тупицкого в Конституционном суде не примем, вот его там не будет. Не потерпим Тупицкого, если цитировать, сказал Давид Арахами. Что происходящее означает? Как к нему корректно относиться? Як можна відноситися коректно до того, що після рішення Верховного суду Офіс президента заявляє, що все це корупційне, ми це рішення виконувати не будемо і так далі? А чому ви мовчали, он 2 тижні тому Пукачу пожиттєве ув'язнення Верховний суд підтвердив? А чому ви там не кажете, що воно правильно чи неправильно? Тобто виходить так, що для вас це правильно? Що вам не подобається, це неправильно, і ми виконуємо. Ви самі, як кажете, Тупицького, згідно закону, відсторонили від должності? Ні, звичайно, ні. Це без будь-якого рішення суду. Візьміть Конституцію, любий, хто вміє читати, бачить, що в президентських повноваженнях немає повноважень звільняти суддів Конституційного суду. У президента є одне повноваження – за своєю квотою призначати суддю Конституційного суду. Крапка, все. Угу. Процедура звільнення передбачена в законі. Тарахамія говорить, а чому президент не може собственний указ відмінити, скасувати? Тому що якби ці швондіри із депутатськими мандатами читали б закони Конституцію, то вони б бачили, що президентські укази про призначення – це акти індивідуальної дії, які втрачають чинність одразу після його підписання. Тобто він діє одномоментно. Призначив і все. Людина зайняла посаду відповідно указу президента. Далі процедура звільнення – це інша. Ти не можеш за такою логікою, через 5 років президент когось призначив, через 5 років бере, звільняє. А всі ті рішення, які приймала людина, вони теж незаконні, тому що людину взяли і звільнили.
Як, де тоді логіка, де взагалі... Ні, ця логіка взагалі, вона, конечно, понятна. У нас дуже багато претензій к судам, і судебна система українська далека від совершенства. Но, з іншої сторони, розумієте, наприклад, Олег Ляшко или Тигран Мартиросян, якщо ми, не дай Бог, по якому-то вопросу там будемо судитися, і рішення суда буде не в нашу пользу, можемо ли ми сказати, ми його не будемо виконувати, тому що суди корумпіровані, от ми їм не довіряємо. Я це рішення суда не приймаю. Так буває? Безумовно, буває. Доклада так і робить. Вони ж не виконують рішення судів, які їм не вигідні. Повертаючись до Тупіцького. Тупіцький – це подільник нинішньої влади. Тупіцький і нинішній склад Конституційного суду освятили незаконний, неконституційний розпуск парламенту в 2019 році. І сьогодні вони пожинають ці плоди, тому що вони тоді вислужувались перед владою, а тепер влада захотіла мати абсолютно ручний суд, а у них якісь там інші інтереси. Дивіться, я абсолютно впевнений, що сьогодні оціми всіми історії з Тупіцьким від нас хочуть відволікти від головного. Нинша влада хоче захопити Конституційний суд, щоб мати абсолютний там вплив і щоб цей Конституційний суд приймав рішення, які вигідні нинішій владі. Я застерігаю від цього суспільства. Тому що якщо влада керуватиме судами, під приводом того, що вони погані, як і минулі до цих, до зелених, да, теж проводили судові реформи, за які ми не голосували. Чому? Тому що там не було реальної судової реформи. Там було прагнення одне – керувати судами. Я попереджав колишнього президента – не роби цього. Тому що сьогодні тобі здається, ти ними керуєш, вони завтра тебе будуть доганяти. Я і нинішому те саме. Вони доганяють, поки. Ну що ж, виконують замовлення. Я і нинішому кажу, що якщо говорити про судову реформу, вона має бути реальна судова реформа. Щоб ці суди були незалежними від влади. Нащо їм урядові телефони в кабінетах суддів? Хто побідить в цій боротьбі? От ваше мнення теж, як опитного політика. Діюча влада, і, ну, в даному випадку, можна сказати, в принципі, судебна система. Тому що Конституційному суду тепер приєднався вже і суд Верховний. І... После, кстати, решения Верховного суда, там офис президента прокомментировал, да, назвал это сопротивлением системы против реформ, на что Верховный суд с замечанием фактически выступил и попросил не комментировать в принципе решение суда. Вообще-то по закону решение суда надо выполнять, да, а не комментировать. Вот чем закончится эта история, как вы думаете? Я не знаю, кто переможе, я знаю, кто програє. Програє Україна и українці. Тому що коли в Україні немає верховенства права, коли не діє закон, коли влада топчеться по Конституції, в кожної української сім'ї, ну, крім корупціонерів, буде пустий холодильник. Тому що в країні, де немає верховенства права, і де чхали на Конституцію, інвестиції не несуть. Люди бояться за свої гроші. А коли немає інвестицій, немає модернізації, немає зарплати, немає роботи, немає нічого, немає майбутнього. Тому в цій боротьбі українці не повинні програти. Що треба робити? Діяти по закону. Конституція говорить, всі судові рішення повинні виконуватися. Якщо воно тобі не подобається, є процедура оскарження. Беріть, оскаржуйте, не коментуйте і демонстративно принижуйте. Питання ж не про суддів. То, що вони продажні, багато з них. Я знаю чесних суддів. Я впевнений, що і наші глядачі зустрічалися з чесними суддями. На жаль, це рідкість. Я хотів би, щоб у нас всі судді були чесними. І для цього треба реальна судова реформа, а не імітація. Але влада повинна демонструвати повагу до Конституції і до судової гілки влади. Не принижувати її, не коментувати судові рішення, а виконувати. Тому що завтра так само будуть говорити, ми не будемо виконувати укази президента чи закони. Тому що ми вважаємо, що вони неправильні. От оцей корумпований парламент хоче прийняти підвищення податків. Так давайте ми з вами скажемо, ми не будемо виконувати цей закон. Тому що підвищення податків знищує наш бізнес. Ми не зможемо людям підняти зарплату. Ми повинні цим корумпованим рожам платити більше податків. Щоб вони більше гребли хабарів і щоб вони більше займались корупцією. І всі українці відмовляються виконувати закон про збільшення податків. Ну і що тоді влада розказуватиме? Да. Що закон треба виконувати. Так а чому нам, українцям, закон виконувати, а вам як ви хочете? Хочете – виконуєте, хочете – не виконуєте. Де ж справедливість? Самый главный вопрос, наверное. Это после того, жить или не жить, да, быть или не быть, Олег Валерьевич. Хорошо. К вопросам международным хочу обратиться с вами это обсудить, потому что, на мой взгляд, вот тектонические изменения геополитические произошли на этой неделе отдельно. Не знаю, вы со мной согласитесь или нет, но, во всяком случае, какие-то ростки, которые об этом свидетельствуют, мы увидели, в частности, после встречи президента Зеленского с Ангелой Меркель, канцлером Германии. Как вы оцените эту поездку в Берлин главы украинского государства? –
если главное направление очертить, да, которое обсуждались, это Северный поток 2 и вопрос Донбасса. По Северному потоку 2, ну, скажем так, на 100%, ну так деликатно формулируя, переубедить немцев в необходимости его строительства нам не удалось. А по Донбассу мы услышали из уст канцлера Германии о формуле Штайнмайера и необходимости ее имплементации. Вы, Зеленский, я, Меркель. Так. Ви приїжджаєте до мене, і от ми ведемо з вами переговори. Ви приїжджаєте до мене і розказуєте мені, як погано Північний потік-2. Що коли ви купуєте російський газ, то ви затягуєте Європу, ви нерозалежність, і що вам від цього погано. Я вам говорю, пане президенте, десь я, може, б з вами і погодилась. Але в мене до вас зустрічне питання. Ви 2 роки купуєте російську електрику. Ви мене переконуєте, щоб я не купляв російський газ. А чому ви купуєте російську електрику? А хіба російська електрика – це не така ж енергетична зброя Кремля, як і російський газ? Ви нашим компаніям і кажете, щоб ми не заробляли, бо це корупція. А коли ви купуєте російську електрику, знищуючи своє виробництво, ви мені скажіть, це корупція чи не корупція? Яка різниця між російським газом для Німеччини і російською електрикою для України? І все. Що ви мені на це відповісте? Які аргументи ви мені дасте? Ніяких. Тому коли ви хочете чогось добитися, з партнерами треба бути чесними. А не ви їдете, розказуєте в Німеччину, як погано Північний потік-2, а в себе робите те саме із російською електрикою. Добиваючи власне виробництво, повертаючи Україну в енергетичну залежність від Кремля. І подивіться, вчорашнє повідомлення, 25 станцій в Україні зупинилися і стоять через дефіцит вугілля. Так, теплові станції, так. Да. Влітку зупинили через дефіцит вугілля. Ви можете уявити, що буде... Ну, не тільки частне, кстати. Що буде і державні, і приватні. Ви можете уявити, що зимою буде, якщо вони влітку зупиняються. Хіба це не ворожа політика до України? Хіба це можна таке допускати? Це те саме, що роззброювати армію під час війни. От фактично сьогодні йде роззброєння України, коли знищують енергетичну незалежність країни. І головна відповідальність і вина за це на регулятору. Це він при потуранні влади привели до цього колапсу, фактично катастрофи в енергетиці. Тому ці переговори по Північному потоку не могли відбутися успішно для України з однієї причини. Тому що Україна робить те саме, що роблять німці. Німці хочуть купувати російський газ, заробляти, а українські корупціонери хочуть купувати російську електрику, щоб заробляти, знищуючи енергетичну незалежність країни. Тому коли ми пред'являємо претензії, шукаємо скалку в очі партнерів, на своє брівно треба подивитися, а потім пред'являти претензії. Ну, Германію дуже сильно розкритикувались. Я не знаю, посмотрел заявлення Алексея Арестовича, советника, руководителя Офиса Президента, который прямо сказал, что Германия между Украиной и Россией выбрала Россию. От вчора ми говорили коли з головою нефтегаза Юрієм Вітренко. От он, ну не прямо, да, між строк, но он говорил, да, що корумпірувані німецькі чиновники приймають рішення о строительстві Северного потока 2 і політики. Я з ними повністю згоден. Тому що вони по власному досвіду знають, як корумповані українські чиновники запустили 2 роки тому в Україну російсько-білоруську електрику. От вони корумповані чиновники німецькі, корумповані українські чиновники, один одного бачать здалеку. І приймають корупційні антиукраїнські рішення. Так от українські чиновники повинні приймати рішення в інтересах України, а не в інтересах своїх корупційних схем. Більше того, німці ніколи не будуть діяти в інтересах України. Тому що якщо вони діють в інтересах України, вони не німці. Я об этом вчора німці... Юрій Вітренко сказав. От этого називати німецьких політиків корумпірованими, може бути, не дуже дальновидно. Німці повинні діяти виключно в інтересах власних. Так само, як українці повинні діяти у власних інтересах. Кожна держава в цьому світі бореться за себе. За свої заробітки, за свої ринки, за свої робочі місця. Що повинна робити Україна? Не побиратися, а робити те саме, що роблять німці, американці, турки, китайці і всі завгодно. Боротися за себе, за робочі місця для українців, за нашу валютну виручку, за наші робочі місця. Як досягнути з німцями, з американцями, з ким завгодно результату? Тільки коли це взаємовигідно. Коли вони бачать, що їм це вигідно, вони підуть з собою на домовленості. Як Аваков французів привів із 3 мільярдами інвестицій у
в пожежну техніку і в інше. Mm-hmm. Да? Їм вигідно. Вони мають від цього і нам вигідно. 30% локалізація вироблення в Україні цієї продукції. Надіюсь, що це буде дотримано. Бо за моєю інформацією хочуть зменшити процент локалізації до 10%. Це неправильно категорично. Французи кредит дали. Тобто вигідно Україні, вигідно Франції. От хочемо переконати німців чи американців. Надо не розказувати їм, що ви нам щось должні. Ніхто в цьому світі нікому нічого не должен. Коли я дивлюся заяви Шнурків з Офісу Президента, які коментують Байден, наче Меркель, ну, по-перше, розум треба мати, тому що їхнє посольство все це доповідає. І коли ми з вами десь зустрічаємося на переговорах, да, як я буду до вас ставитися, коли ваші Шнурки мене принижують і розказують, як мені жити? Я вже апріорі до вас налаштований, буду негативно. Якщо ти хочеш з кимось домовитися... Це називають сьогодні нову дипломатію. Так, да, ця нова дипломатія привела до того, що в нас на всіх кордонах горить. Ця нова дипломатія привела до того, що ми навіть з молдаванами посварилися, викравши звідти Чауса, якого до сих пір немає. Де, в якому бункері, чи в якій лісопосадці він лежить, Бог його знає. Уже надіюсь, минуло... що він в порядку, але, кстати, питання, де він знаходиться, по-прежньому відкритий. Тому дипломатія, хоч нова, хоч стара, повинна переслідувати один результат. А про формулу Штайнмайера, що ви думаєте? Чому Меркель о ній сказала? Значить ли це, що наші партнери, або не партнери, судя по всьому, не знаю, як зараз буде складуватися, будуть давити на руководство країни, на руководство Украины для выполнения Минских соглашений в текущей редакции и имплементацию формулы Штайнмайер. І давили, і будуть давити, і прив'язують це до продовження санкцій, що, мовляв, якщо Україна не виконує Мінські домовленості, то це привід для непродовження санкцій. Але коли вони давлять, це закінчиться революцією у Києві. Коли Мінські домовленості не виконуються, це законсервований конфлікт за прикладом Придністров'я. Тому треба не давити, а треба переглядати ці домовленості. І давити не на Україну, а давити на Росію, на Путіна. Щоб не бізнесом з ним займатися. Ну, судя по всьому, ніхто пересматривати поки... Дивіться, іншого варіанту немає. Мінські домовленості неможливо виконати без втрати суверенітету і цілісності країни. Ні одна влада в Києві не виконає Мінські домовленості. Цю владу винесуть. Тому треба давити не на Київ, не на Україну, наші партнери. Вони повинні давити на Путіна. І я абсолютно впевнений, що в них достатньо для цього і інструментів, і аргументів, якщо вони справді цього захочуть. Є, ми живемо в глобальному світі, де навіть така велика країна, як Росія, залежна. У багатьох-багатьох питаннях. Коли я хочу досягнути якогось результату, на переговорах, я знайду аргументи, я знайду підхід, я знайду можливості переконати своїх партнерів, при цьому не втративши власний інтерес. Угу. Головне – хотіти. А я думаю, що дуже багато хто у цьому світі не хоче, щоб Україна вернула свої території. Дуже багато хто у цьому світі хоче, щоб тут продовжувалась війна, щоб тут було дике поле, щоб Україна була розмінною монетою. Ну, мені кажется, якраз в этом точно європейців, во всяком случае, упрекать сложно, потому что и немцы, и французы заинтересованы в скорейшем завершении конфликта на Донбассе, чтобы санкции были сняты, и они смогли как с россиянами, так и с украинцами спокойно сотрудничать, взаимодействовать, кооперировать. Головний, хто в цьому зацікавлений, це Путін. Тому що це війна на Донбасі, це в тому числі відволікання. Чому він не заінтересований в знятті санкцій антиросійських? Я думаю, він в цьому теж заінтересований. Дивіться, в політиці ти ж дивишся, санкції насправді мають бути сильніші. Тому що вони ж живуть без цих цими санкціями вже 8 років. Значить, ці санкції – це як доза наркоти, коли вона перестає діяти. Тому санкції треба піднімати. Плата для Путіна повинна бути, щоб він не міг її тягнути. От що важливо. Це друге. Для Путіна війна на Донбасі – це і відволікання уваги свого суспільства від тих проблем, які є всередині країни. Для Путіна це і можливість тримати Україну. Тому що йому не треба Донбас, йому треба Україна. Він хоче зупинити нас, він хоче зупинити наш розвиток, він хоче знищити країну. Олег Ильич, дуже багато питань від зрителей, предлагаю к ним перейти, учитывая то, що ми на фінішній прямой, багато інтересних питань. Ну от, не знаю, перший питання, і питання, і претензії отчасти к вам, не знаю. Так звучить, без підписи, але тим не менше. Уважаемый Олег Валерійович, будучи в місті Коростень, ви обіцяли допомогти достроїти хірургічний корпус горбольниці.
Ви здержали своє слово, спрашують телезрителі? Де, якби ми були в парламенті, ми б це зробили. Сьогодні радикальна партія, шановний наш глядач, не в парламенті. Угу. Якби весь Коростень голосував за радикальну партію, а не за зелених, то в Коростені була б лікарня, і не одна. І обов'язково буде, коли радикальна партія буде в парламенті при підтримці, в тому числі і шановних найкращих жителів цього прекрасного міста Коростень. Добрий вечір, Тигран. Задайте вопрос Олегу Ляшко, чому в Україні не создан фонд по восстановлению Донецкой и Луганской области? Это был бы хороший маркер, кто хочет мира. І що для цього робити? Я впевнений, що до цього час прийде. Там величезні завдані збитки від російської окупації. І Росія, прийде час, буде платити репарації на відновлення. А нам фонд такий потрібно створити? Звичайно, треба. Там на Донбасі живуть наші люди. Там повинна розвиватися інфраструктура. Mm-hmm. І треба робити все, щоб наш український Донбас розвивався. Ульяна вас спрашує, на наступні президентські вибори підете? Поживемо, побачимо. Я вперше слышу, щоб сумнівались в цьому. Дивіться, я не сумніваюся, що я переможу на президентських виборах. Ви задали конкретне питання. Давайте доживемо до виборів. Давайте подивимося диспозицію, рейтинг і все інше. Я не хожу на вибори заради виборів. Я хожу на вибори для того, щоб перемагати. Вітаю. Що ви думаєте на рахунок мітингу, який відбувся під Верховною Радою пенсіонерів МВС? Буде позитивне рішення від влади щодо них? Ігор Тернополь. Я підтримую пенсіонерів МВС, я підтримую всіх взагалі людей, які борються за свої права. Чи буде позитивне рішення від цієї влади? Ні, не буде. Тому я вважаю, що мають бути дострокові парламентські вибори. Якщо цей парламент приймає закони про легалізацію наркоти, про продаж землі, про підвищення податків, цей парламент не має, якщо цей парламент займається масштабною корупцією, цей парламент не має жодного права на життя. І вони хочуть, я попереджаю, що вони хочуть на рік продовжити свої повноваження. Відповідно до Конституції України, парламентські вибори, читайте Конституцію, остання неділя жовтня, 5-го року повноважень Верховної Ради. Вони були обрані і набули повноважень у серпні 2019 року. Отже, остання неділя жовтня, 5-го року повноважень, жовтень 2023 року. Вони намагаються зараз, у тому числі захопивши контроль за Конституційним судом, отримати роз'яснення, що оскільки вибори відбулись дострокові, то вони повинні йти на вибори в 2024 році. Тобто ці люди, які називали себе слугами під наркотичною угаром, хочуть на рік собі продовжити повноваження. Це називається узурпація влади. І я звертаюся до суспільства не дати цим наркоманам, педофілам і проституткам узурпувати владу. Фух. Хорошо. Тупицький преступник. Правильно, Зеленский его отстранил. Олег Валерьевич, почему вы выступаете против того, что коррумпированных судей отстраняют от должности? Противоположно. Как звать людину, яка це? К сожалению, нет подписи. Я обращусь к зрителю, который прислал этот вопрос. Напишите, пожалуйста, как. Да, я до цього глядача и до тих, хто може так само думає. Я не захищаю Тупицького. Я сказав, що Тупицький подельник, і він повинен відповідати за свої справи. Але те, в який спосіб це робиться, це незаконні рішення. Посадіть його законно. У вас всі інструменти в руках, правоохоронні органи, у вас все в руках. Посадіть його законно, там, де він должен сидіти. Якщо є, за що візьміть, посадіть. А якщо ви займаєтесь безпреділом, чим ви відрізняєтесь від нього? Ви такі ж, як і він, безпредільщики. Той, бо безпреділу приймав рішення на догоду і Януковичу, і Порошенку, і Зеленському. Ти не должен бути таким же бандитом, як і він. Бандит должен сидіти в тюрмі, а не в судовому кріслі, чи в президентському, чи в депутатському. Але посадіть його по закону. Еще один вопрос, и он касается информации, которая на самом деле меня очень обеспокоила. Влад из Белой Церкви спрашивает, Олег Валерьевич, что вы думаете о данных ЮНИСЕФ, согласно которым 10 миллионов украинцев сегодня не доедают. И это правда, такое исследование есть, и согласно данным ЮНИСЕФ, Украина сегодня страна номер один, самая голодающая страна в Европе. Я думаю, что это катастрофичные цифры, и это вирок нынешней владе. Тому що коли 10 мільйонів українців в центрі Європи не доїдають, а влада розказує, як все добре, замість того, щоб змінити бюджет і підняти субсидії тим, хто потребує субсидій, підняти зарплати, підняти пенсії, дати справедливі зарплати людям,
Вони забирають у людей можливість нормально жити. Тому ці катастрофічні цифри про мільйони українців, які не доїдають, це вирок нинішній владі і їхній політиці економічній, яку вони проводять. Це дуже серйозне дослідження. Мені кажеться, на якому здоров'ї нації ми можемо говорити, да, і о боротьбі з коронавірусом, коли треть країни не доїдає. И там же там еще раз, ну, нужно вот тем, кто не видел это исследование, рекомендую ознакомиться. Но опять же, просто тут надо властям, прежде всего правительству, да, посмотреть, что с этим делать, как менять положение дел. Ця влада не здатна змінити стан справ. Тому що якби вони могли, вони б це зробили. Тільки сліпий не бачить, що більшість людей мають величезні проблеми. Тому наша команда, радикальна партія, і пропонує іншу зовсім політику, щоб не було голодних в Україні. Щоб безробітних не було, щоб бідних не було. Для цього треба міняти політику і робити все, щоб дати людям роботу і зарплату. А не крадуть на всьому, на чому можна вкрасти, а дірки в бюджеті латають за рахунок підвищення податків. Ми знизимо ці податки і багато з них скасуємо. Я вважаю, треба скасувати податки на спадщину. Он в селі через одну хату пусті стоять. Чому? Тому що переоформити хату дорожче, ніж вона стоїть. Тому радикальна зміна політики дасть можливість позбутись бідності. Ми, прежде всего, соціальне государство, согласно той же конституції, яку ми сьогодні неоднократно вспоминали, мені кажется, руководство страны следует об этом помнить. Олег Валерійович, большое спасибо за зустрічу, за розговор. Дякую вам. Радий був бачити успіхів. Да. Дякую. До наступної зустрічі.